Із 8 березня Закарпаття опинилося в червоній зоні. За добу зареєстрували 195 випадків, 12 летальних. Яка ситуація у селах Мукачівської ОТГ, дивіться далі. Ситуація із захворюваністю на Закарпатті критична. Чи не щодня реєструють в середньому 12 смертей. Палати інтенсивної терапії в обласній клінічній лікарні заповнені. На Мукачівщині ж також, на жаль, є хворі. У селі Завидово усього на обліку в амбулаторії 908 пацієнтів. Серед них 8 наразі хворіють. Зараз третя хвиля коронавірусної інфекції, тому в нашому селі, як і у всьому Закарпатті, збільшується кількість хворих на коронавірус. Ми забезпечені швидкими тестами в необхідній кількості, тому і діагностика вже більш досконала, і своєчасно маємо можливість встановити діагноз через доступність цих тестів. Лікарі наголошують на необхідності своєчасного звернення при мінімальних симптомах хвороби та при потребі пройти тестування. Зараз важких хворих нема. В реанімації ніхто, за моїми даними, не перебуває. Найменшому хворому в селі 20 років, найстаршому – 70. На щастя, тяжких хворих немає. Наголошують лікарі і на необхідності щеплення. На щастя, більшість хворіють легко. Вдома лікуються. Інколи в стаціонар потрапляють через супутні захворювання. Зараз 8 хворих спостерігаються в селі. Люди в селі кажуть, правил карантину намагаються дотримуватись, проте зауважують, локдаун, який ввели від учора, все ж таки створює певні незручності. Зокрема, говорять про скасування транспортного сполучення. Треба носити маски, тому що ситуація така, що стараємося носити маски всюди. Думаю, що треба буде зробити вакцинацію, так що, тому що то треба. Звичайно, доїзд транспорту треба, тому що люди добираються на роботу, з роботи, то звичайно треба. Звісно, носимо, звичайно, маски, антисептики, все в звичному режимі. Ну, у кого немає транспорту свого, то звичайно є проблеми з доїздом. Медики ж не втомлюються нагадувати про прості правила, які рятують життя: носити маски, тримати соціальну дистанцію, часто дезінфікувати та мити руки.